Пане Авакова, у вас теж цікавляться, а чому Кабінет міністрів України і Верховна Рада 4 роки бездіяли, а зараз так різко почали проявляти активність? Чи не пов'язано це зі збором грошей на вибори? Хороший вопрос, знаєте як? Я теж зустрічаю тих скептиків, які кажуть, ну вот, а зачем вы за это сейчас взялись, это распределение потоков и так дальше. И таким людям я хочу сказать, да, да, мы все умрем. Да, у нас полно в кругом несправедливости и чего-то плохого. И что, ничего не делать?